Шановні курсанти, панове офіцери, шановні гості, від імені багатотисячного науково-педагогічного та студентського колективу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка щиро вітаю курсантів із складанням військової присяги на вірність українському народові. Сьогоднішня подія – це зважений крок у нове життя. Клятва на вірність батьківщині споконвічно була для кожного воїна тими непорушними словами, ціна яких більша за життя. Присягнути – це взяти на себе відповідальність боронити ціною власного життя родину, рідну землю, батьківщину. Запам'ятайте цей день як особливий день непорушної клятви патріота України. Будьте гордістю для ваших батьків та рідних.